Гребінка – місто залізничників, що має свою історію, своє коріння. Летять звідси потяги в дальні краї, до Києва мчать електрички, колеса вистукують ритми свої на струнах сталевої стрічки. І в сузір'ї залізничних підприємств нашого міста, що відзначаються злагодженою роботою, без перебільшення основним підприємством є орденоносне локомотивне депо «Гребінка», яке зустрічає свій славний 70-річний ювілей. Його історія розпочалася ще до Великої жовтневої соціалістичної революції. Але офіційно локомотивне депо введено в експлуатацію згідно наказу Народного комісаріату шляхів сполучень 8 травня 1939 року і з початком роботи 15 травня цього року. Саме цей день, 15 травня, вважається днем народження локомотивного депо «Гребінка». В ті часи депо обслуговувало дільницю паровозами серії СО, потім ФД. Паровоз ФД 2560, представляючи вітчизняне паровозобудування, зайняв призове місце на виставці у Франції, і його встановлено на п'єдесталі разом з вагоном-музеєм на території депо. Музейні експонати зафіксували кадри минулого, історію орденоносного підприємства. Вже в перші роки роботи за високі показники та досягнення машиніст-інструктор Олександр Скорина був нагороджений орденом Леніна, а машиніст Микола Іващенко – орденом «Знак пошани». Перші місяці Великої Вітчизняної війни була організована евакуація паровозів. Восени 1943 року, відразу після визволення Гребінки, для обслуговування фронту прибули 4 паровозних колони, які діяли на дільницях – Ромодан – Дарниця, Гребінка – Черкаси та Гребінка – Прилуки. Напівзруйноване депо в кінці війни відроджується, а вже повністю було відбудоване 1947 року. Відновлюється і місто, через яке рухалися потяги із потужними паровозами серії ФД. Виконувались підйомний та середні ремонти паровозів. Повоєнне життя будували колишні фронтовики та юнь. Учасник бойових дій, машиніст паровоза Василь Камірний виступив з ініціативою працювати на локомотиві, від якого відмовлялись поїзні бригади. І колектив, очолюваний ним, вже за півроку відновив ФД і успішно на нім працював. Комсомольсько-молодіжний паровоз. О, так. О. Та ви що? Ми греміли на всю вселенную. Да. Оце 559 ФД-20, 559, це була ФД вже. Паровоз веде. І я на ньому робив старшим машиністом. Він у нас числився комсомольським молодіжним паровозом. І він не красивий, говорять, у вас був. Ой, красивий був. Мідні пояса там були, да? Покойний Борис Ніколаївич Леонович і Медведєв Артем Романович, этот був парторг. Артем! Борис Ніколаївич говорить, ти знаєш, де наш комсомольський паровоз? А він говорить, в путі. А він говорить, ні, він уже сходив на Рамадан і пішов на Дарницю на проходу. Впроваджувались нові методи водіння поїздів, поширювався досвід кращих машиністів Василя Камірного, Костянтина Васильківського, Петра Кочубея, Геннадія Улька, Івана Сліпцова. А 2 лютого 1961 року, у день народження нашого видатного земляка Євгена Гребінки, на станцію Гребінка було подано перший тепловоз, який повів передовий машиніст, герой соціалістичної праці Василь Камірний. Оце, що я перший поїхав на тепловозі, тепловоз ТЕ-3-445 номер його. Т-3-445. Був 446-й,
чи 300, ну я на 45-му. Оце на цьому тепловозі я поїхав першу поїздку сюди на Рамадан. Тоді ми ще прикріплені бригади були. У мене було два помічника. От. Сменщик був на 446-й, робив Ніколай Гущин. Тому що в то время ми робили, не знали ні дня, ні ночі, да, ні віддиху, ні спокою. Взагалі, 60-ті роки були найяскравішими в історії депо. Це той час, коли розпочалася експлуатація тепловозів по Великому кільцю зі змінним методом на дільниці Дарниця-Гребінка-Лозова протяжністю понад 1000 кілометрів. У цехах підприємства впроваджується великоагрегатний метод ремонту. Згідно наказу міністра шляхів сполучення Радянського Союзу, локомотивне депо стає опорним підприємством з наукової організації праці мережі залізниці. Його вінчають високі відзнаки та нагороди, орден трудового червоного прапора, грамоти, ювілейні знаки. І все це результат наполегливої, звитяжної праці трудівників підприємства, і рядових, і керівників. Свою самовіддану працю, енергію, талант присвятили депо лауреати державної премії Борис Леонович, Борис Стародубцев, Лев Мінін, Степан Примак, Валерій Кориш. У міцні руки передали свою справу герої соціалістичної праці Василь Камірний і Степан Примак. І їх легендарні побратими Костянтин Васильківський, Петро Кочубей, Віталій Янович, Михайло Черниш, Пантелеймон Гайдачов, Іван Мальнєв, Василь Стеценко, Василь Боровик, Олександр Гринь, Іван Демченко, Борис Кучерявенко, Олександр Григоров та багато інших. Серед чоловіків-машиністів були і жінки – сестри Урбанович. Особливо відзначалася Віра Урбанович-Максименко. Не можна не згадати звитяжну працю керівників, партійних та профспілкових лідерів, в числі яких були Артем Медведєв, Антоніна Кононенко, Микола Моренець, Василь Чередниченко, Юрій Куліков, Сергій Ященко, Олександр Кліпачевський та інші. Покоління Василя Гнатовича, значить, і дало нам ось досвід, да, дало досвід, дало, значить, вміння працювати, привчило нас грамотно розбиратися в будь-яких ситуаціях. По вождінню цих поїздів. Ну, а ми в свою чергу передали свій їхній багатющий досвід, значить, своїм учням, які продовжують зараз працювати і водять такі поїзди. Раніше це була рідкість, 5 тисяч, 6 тисяч тонн, що зараз водять наші, і то є мої учні, і внуки Василя Гнатовича практично водять такі поїзда кожен день. І практично кожен состав. 40 працівників локомотивного депо носять звання почесного залізничника. І в їх числі Микола Кобзар, Зорбек Козаєв, Олексій Цимбал, Петро Соболєв, Олександр Гой, Віктор Кривенко, Валерій Корж, Сергій Ященко. Дуже добре працювали. Я вже згадував Мініна Льва Ніколаєвича. Це був, можна сказати так, технічний мозг депо. От, вони робили. Він, Борис Федорович, коли були експериментальні, був ще Бубурів Іван Ніколаєвич, Гордєєв Сергій Сергійович був умниця. От, це ті люди, які практично двигали. Хоча сказати треба, що командний состав, середнє звіно, мастера, вони були і при багато при Леоновичі, були багато і при Борисі Федоровичі. І практично, коли я став працювати начальником депо, то із тих людей нікого я не міняв. І з ними ми продовжали цю роботу. І я вважаю, що це було правильно. І вони знали людей, і люди знали їх, і було
набагато проще працювати і робили те діло, яке. Якщо порівняти сьогоднішню роботу експлуатаційною, це по перевозці грузів, і що тоді перевозили, от, це зараз 1/4. Тоді наше одне депо виконувало такий об'єм роботи, як зараз приблизно вся дорога. Суточна робота була 52-53 мільйона тонн кілометрів. Ми до 300 тонн топлива тільки в парку локомотиву, в робочому парку, було по 87, по 90 тепловозів в роботі. В 70-ті роки набув розмаху комсомольсько-молодіжний рух на транспорті. Символом обласної, районної комсомольських організацій стала комсомольсько-молодіжна колона цеху експлуатації локомотивного депо «Гребінка», створена з ініціативи молодого машиніста Віктора Кривенка, його помічника Миколи Норки на чолі з машиністом-інструктором Олександром Гоєм. Ініціатива, організаторський талант почесного залізничника, орденоносця Віктора Кривенка ось уже 30 років яскраво проявляється на посаді голови профспілкового комітету підприємства. Раніше так говорили, що професія, вірніше, профспілки і сама посада голови профспілкового – це від початку народження людини до її закінчення життєвого шляху. Так, ну зараз це, звичайно, дійсно нові економічні стосунки, все по-новому працюється. От, але все-таки професія і посада голови профспілкового комітету, вона зобов'язує бути найближче до людей, до їх інтересів, до їх потреб, до всього того життєвого, що пов'язано і з особистістю кожної людини, і сім'ї, з усім. Так що тут нікуди від цього не дінеться, тут написано не пером, а просто життям так склалося. Гордість локомотивного депо – імена двічі почесного залізничника Віталія Мущенка, машиніста тепловоза Артура Верховського, машиніста-інструктора Петра Соболєва та багатьох інших родоначальників чи продовжувачів сімейних династій Соболєвих, Мущенків, Верховських, Євдокімових, Ковтунів, Бульбах, Кривенків, Ічанських, Жовноватюків, Чечух, Цимбалів, Шурдуб, Писаренків. 44 трудові династії продовжують сімейні традиції – відданості залізничній справі. За далеких часів роботи начальником локомотивного депо Бориса Леоновича розпочиналася інтенсивна робота з модернізації виробництва. Особливо відзначився в даному напрямку перший майстер експериментального цеху, лауреат державної премії Лев Мінін. Раціоналізаторство в пошані було і залишається нині. І сьогодні флагман той же експериментальний цех і його керівник Микола Марікуца, інженер з великої літери, якого по праву вважають технічним мозком депо. У мене така робота. Така робота, така посада, хоч вона невеличка, але все-таки вона моя. Тобто в мене задача така стоїть, і хочу я чи не хочу, то приходиться займатися цими питаннями. Локомотивне депо викликало сотні працівників для Південної залізниці. Це дійсно була кузня кадрів. В 60-ті роки на підприємстві працювало близько 2,5 тисяч чоловік. На сьогодні менше тисячі. Суспільно-політичні події внесли в життя, в роботу свої корективи. Але поряд із труднощами, проблемами, в даний час не зупиняється пульс локомотивного. На наших очах пройшла прискорена електрифікація залізниці. І локомотивне депо, і станція, і дистанції колії, зв'язку, цивільних споруд добре потрудилися, аби робота пройшла швидко, злагоджено, надійно. Електрифікація – це, звісно, економічний від тяги, будемо так говорити, мощні локомотиви. Обновили, свезли воду в скоростной экспресс, обновили, сделали ремонт, капитальный ремонт пути, обновили здания, электровозы, это не по сравнению с тепловозами, мощные, экологически чистые, будем сказать. Да. Вот, так что это обновление видно кругом и везде, что железная дорога работает и успешно работает. Влітку 2002 року швидкісний експрес на електричній тязі пройшов через Гребінку на Харків, витративши на подолання шляху лише 4,5 години. Сьогоднішній день орденоносного локомотивного депо – це 2800 гектарів тягової території, 18 кілометрів тракційної колії,
80 одиниць приписного парку. ДПО – базове підприємство «Укрзалізниці» з ремонту дизелів 5D49 і готове виконати будь-які поставлені завдання при відповідному технічному оснащенні та належному фінансуванні. В дизельному цехі ремонтується дизеля тепловозів 5D49, тепловозів 2T116. Плюс к этому ми в состоянии делать дизеля всіх модифікацій существующих тепловозів бывшего СНГ і України. Коллектив сплочений, в основному молодежь. Есть специалисты, специалисты хорошие, которые никогда не отказывают, помогают молодежи, передают свой опыт во всем. Планы, поставленные дорогой и Укрзалізницей, мы выполняем всегда на 100%. Сбоев в работе практически нет. Протягом останніх років вже існуючі технологічні лінії, спеціалізовані робочі позиції та ремонтне оснащення постійно модернізуються. І варто зазначити, що ці нововведення не мають аналогів на мережі залізниці. В даному напрямку сумлінно трудяться всі 29 цехів підприємства, і серед них механічний та автоматний, які очолюють майстри, ветерани праці Олександр Бульбаха та Микола Адаменко. У цьому колективі я пропрацював 38 років. Естафету я прийняв від героя соціалістичної праці, лауреата Государственної премії, покійного тепер уже Степана Максимовича Примака. Він був моїм наставником як на підприємстві, так і в житті. Ну, колектив автоматного цеха працює стабільно. В основному в настоящий час в автоматному цеху працює одна молодіж. Старого покоління не осталося нікого вже. Ну, в настоящий час дуже важко виживати цю кризу. Вона сказалася не тільки на наші господарстві, сказалося дуже на залізничному транспорті. Нехватка запчастин, скорочення робочих місць – це все. Надіюся, що ми вийдемо з цієї кризи достойно і будемо працювати так, як працював раніше железнодорожний транспорт. Середній вік працюючих локомотивного депо сьогодні – 36 років. Молоді трудівники – надійна зміна старших поколінь. Щодень, щогодини і щосекунди на пульсі життя колективу тримають руку чергові депо. Ну, наше завдання яке? Основне, щоб своєчасно видавати електровози під поїзди, підв'язку. Зараз у нас так, як і ще електрички, електропоїзди, теж в основному, щоб вовремя виїжджали на контроль і своєчасно відправлялися зі станції, щоб не було задержок. Ну, що ще в нас? Що ще? Виконуємо своєчасно ставити на ТО-2, на ТО-3, щоб локомотиви були справні, щоб не було ніяких нюансів на лінії, ні поломок, нічого, щоб задержок, збої не було в движенні. Молодий колектив не забуває свою історію, підтримує тісні зв'язки з ветеранами війни і праці. Я прийшов з армії, 7 років служив, а потім було об'явлення Сталіна поповнити ряди железнодорожників. А якраз відкривалася Кременчуцька тригодична школа. От я туди здав екзамени і там три роки провчився, і мені по направленню попав я в Гребін. З того часу Гребінка? І з тих пір вона мені стала рідною, в локомотивному депо. Проробив я 30 років, ніде професії не міняв, так і прийшов на пенсію. Завоювали шану, повагу і високі урядові нагороди вас вінчають ваш славний трудовий шлях, правда? Так. Да. А перед тим був ще й бойовий шлях. Так, да, я чесно протрудився, мене оцінили правильно. І це я горжуся, що живу в Гребінці.
за успіхи у праці, колектив підприємства, окремі цехи та працівники неодноразово заносилися на районну та дошку пошани підприємства. Як, зокрема, у 2007 році колектив очолюваний досвідченим трудівником Леонідом Маліщуком. Ну, я в цьому колективі працюю вже 15 років. Колектив дуже хороший у мене, працьовитий. І я думаю, що вони з усіма завданнями нашими справляються. У нас зараз пішло поповнення, молоде поповнення. Мастера у мене, новий мастер, зараз у моїй зміні працює. І зараз омолажується наш колектив. Ну, а саме більше у мене опора на людей, які я попрацював з ними. Все, скільки я працюю в депо 35 років, я з ними працюю пліч-о-пліч. І це моя піддержка. Постійно активізується на підприємстві культурно-масова робота. Спортсмени підприємства другий рік поспіль виборюють першість у спартакіаді служби Південної залізниці. Нинішнього року вони стали переможцями спартакіади Гребінківського району. Славиться творчими здобутками самодіяльний народний хоровий колектив «Магістраль». В цілому колектив відродився у 2001 році, після того, коли був набагато більше від цього, як і він є. Але я сьогодні вдячний всім тим, хто серед нас, хто залишився в цьому колективі. У 2004 році нам було присвоєно звання народного хорового колективу, чим ми гордимося. Тому 2009 рік у нас буде не тільки ювілейним роком колективу локомотивного депо Гребінка, а й хорового колективу. Я сьогодні в першу чергу вдячний і всім учасникам, але особливі слова шани – це і Галині Петровні Салук, художньому керівнику, і Анатолію Панасовичу, сину, музичному нашому керівнику, які докладають великих зусиль для того, щоб колектив діяв, був спроможний. Ми досягли певних успіхів і по Південній залізниці, і по Полтавському регіону, і в районі колектив є, я вважаю так особисто, що є кращим художнім колективом, колективом художньої самодіяльності. Тому я низько вклоняюся всім цим людям, які зараз перед вами на цьому екрані. Пісню я люблю, особливо українську. Я участвую в фольклорі і у хору. Тут участвую давно вже. При Галині Петрівні ми вже, мабуть, годів 11. І так до 40 років вже я в хорі. Так що вдома трошки була заболіла, а тягне сюди на хор. Прийшла. І думаю, поздоровішали. На сталевих коліях працюють справді золоті люди. До 70-річної ювілею підприємства на дошку пошани занесені кращі з кращих. Машиністи Юрій Каїка, Сергій Ткалун, Олександр Баламут, Олександр Тетірко, помічники машиністів Олександр Лимар, Олексій Ткаченко, слюсар Євген Гичко, Сергій Нікітюк, Сергій Коркішко, Станіслав Пономаренко, Василь Олещенко, Олександр Лисенко, Іван Лисокобилка, Сергій Богослав, Славець, Володимир Ткаченко, Віктор Пилипенко, Анатолій Сухоребрий, Сергій Степаненко, Геннадій Пономаренко, Микола Андрущенко, водій Юрій Рябокінь, електромонтер Микола Колісниченко, машиніст насосних установок Юрій Барабанов, інженер Лариса Шурдуба, майстер Микола Адаменко, комірник Лариса Пунько, столяр Олександр Рекун, токар Володимир Синюта, прибиральниця Тетяна Розумійко, апаратник хімводоч очищення Тетяна Шабуніна. Ці та інші люди сьогодні своєю самовідданою працею пишуть історію підприємства орденоносного локомотивного депо Гребінка. Декілька слів про сьогодення нашого колективу, нашого локомотивного депо. Зараз колектив складає 908 чоловік. Це і експлуатація, це і ремонтні люди ремонтних цехів. Виконуємо ми свою привичну роботу, яку робили, займаємося ремонтом тепловозів та вводимо поїзди працівниками цеха експлуатації. Те, що колектив наш поменшав за счет розділу, який у нас пройшов, частина експлуатації відійшла до Полтавського моторовагонного депо. Але люди залишились в Гребінці, гребінчани. Кожен день спілкуємося, рішаємо виробничі питання. І навіть коли життя заставляє
що-то міняти, то ми своїх людей, які відійшли до Полтави, не кидаємо в біді. Є приклади, коли люди назад переходять, і ми, безумовно, як я й обіцяв, беремо їх, шукаємо робоче місце для того, щоб людина і жила, і працювала в Гребінці. Перспективи колективу. Ми зараз готуємося для того, щоб виконувати ремонти в обсязі ТР-2 електровозів. До цього часу ми цих ремонтів не робили. Це робиться для того, щоб колектив остався в такій кількості, як він є зараз, щоб була заробітна плата на рівні необхідному для життя. Займаємося благоустройством території, благоустройством цехів, битових приміщень. Стройгрупа наша працює зараз над питанням першого поверха битового приміщення. Також відновлюємо та підтримуємо в належному стані і будинок культури, і все, що зроблено до нас, руками наших людей. Проводимо роботу з ветеранами, проводимо роботу з пенсіонерами. Що можемо, допомагаємо в плані постачання, приділяємо увагу, збираємо на нашій території, і людям дуже приємно спілкуватися. Недавно були в нас в гостях ветерани, які пройшли по території депо, згадали свою роботу в депо, висказали своє бачення нашого підприємства, залишилися задоволені тим, що депо живе, депо працює, і колектив жвавий, живий, і можуть рішати любі питання. І производственного плану, і культурного відпочинку, і роботи. З нагоди 70-річчя я хочу привітати всіх гребінчан, всіх працівників локомотивного депо, всіх працівників, які зараз на заслуженому відпочинку. Побажати їм здоров'я, успіхів, сімейного щастя і не забувати рідний колектив. Ми раді вас бачити на нашому підприємстві.